Ідея створити міні-ферму шиншили з'явилася у Романа Єфименка понад 3 роки тому. Чоловік каже, попередньо переглянули багато інформації про них в інтернеті. Додає, шиншили майже не хворіють, не потребують щеплень та особливого догляду. Але потрібен, щоб був правильно збалансований корм. Оптимальна температура – це 16-18 градусів. У нас зараз 30 сімей, тут десь 250 звірів зараз. Це така кількість, яку ми можемо своїми силами обійти, создати їм комфортні умови. На міні-фермі живе 3 породи шиншил – чорний оксамит, сірий та датські стандарти, розповідає Роман Єфименко. Каже, щороку селекціонери виводять нові породи цих гризунів. Гарне потомство з'являється у період 7 місяців до 9 років життя шиншил. В природі тільки є один окрас – це світло-сірий, вони живуть в горах, а все остальне – це вже штучно виведено. Білі, розові, фіолетові – всі це вже штучно виведені людиною. І відбираємо там найкраще, відбираємо з гарних сімей, де там мама гарно рожала, де там гарний окрас. Це все вщитується в подальшу селекцію. Після народження дитинчат шиншили 2 місяці знаходяться з мамою. Потім їх відсаджують в окрему клітку, а після досягнення 6-місячного віку починають формувати сім'ї, каже Роман Єфименко. Обов'язково кожна самочка і самець має свій паспорт, тому що не можна, щоб вони були споріднені. От у нас ферма ми звірі купляли на 4 фермах, ми за цим слідкуємо, ми займаємося такою, можна сказати, своєю селекцією невеличкою. На догляд своєї мініферми Роман Єфименко витрачає годину часу в день. Раз на тиждень – генеральне прибирання. Роздаю корм, перевіряю, там якісь смакотлики роздаю, якісь яблучко, шипшинку, що є таке, що цікаве, палички, там десь водички підляю. І один день. Це такий день, вже ми півдня виділяємо, це ми повністю їм міняємо їхню підстілку, купаємо їх, воду міняємо, кормушки чистимо. В кожної є купалочка, в купалці є пісок, в якому вони спеціальний пісок, в якому вони купаються і вичисують мех. Доглядати за шиншилами допомагає донька Олександра. Вони такі миленькі, я допомагаю розсипати корм, допомагаю їх чистити, воду їм буває розливаю. Вони не віддають ніякого запаху, з ними дуже легко, доглядати їх дуже легко. Шиншили не агресивні та не викликають алергії, каже Роман Єфименко. Це прекрасні звірятка, грайливі, вони прекрасно себе почувають в домашніх умовах, у них інтелект, високий інтелект, вони можуть бути замінити і собачку, і котика, вони не линяють, не виділяють запаха. Це чудові домашні улюбленці. Чоловік додає, шиншили – довгожителі. Деякі з них можуть прожити понад 25 років. Леся Борвець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.